Доброго дня. Мене звати Денис Пашевін. Я кандидат медичних наук, співробітник Інституту фізіології імені Богомольця відділу загальної та молекулярної патофізіології. І я розповім вам про особливості медико-біологічних грантів та проблеми, які можуть виникати з ними. Гранти такої галузі, вони мають свої особливості і, в принципі, їх поділяють на три такі великі групи. Перша група грантів, вона є із серії «Ми про вас все подумали, а ви просто зробіть нам модель чи виконайте якусь рутинну роботу». Так думає грантодавець. І це логічно. Зараз в Європі досить дорого коштує утримання тварин, віваріїв і робота з ними, і плата персоналу. Для України, звісно, це зовсім інші розцінки, тому грантодавець буде в плюсі. Для виконавця також це плюс, бо він має грант, має гроші. Ніякої науки по факту тут бути не може, ви просто виконуєте рутинну роботу і напевно, отримуєте в кінці співавторство у статті. Мінуси заключаються в тому, що є також недоброчесні люди, які, наприклад, мають якусь мрію виконати якусь роботу, але на неї немає грошей. І тому вони беруть гранти, які припали пилом, забирають їх на себе, а потім намагаються знайти на наших теренах виконавців, які будуть намагатися виконати те, що виконати неможливо в принципі, або вкрай важко за ті кошти, які будуть виділені. Що треба робити, щоб уникнути такої проблеми? В ідеалі, після контакту з грантодавцем, треба чітко окреслити ті кордони, ті межі, які ви будете виконувати в цій грантовій роботі. В ідеалі поїхати туди, подивитися, як це виконується, зробити записи, зробити фотографії, зробити відеозаписи, зробити все, щоб зрозуміти, чи можете ви адекватно виконати цю роботу в себе. Другий варіант. Можна спитати у грантодавця доступ до статей, в яких він є автором або співавтором, які стосуються цієї тематики, цієї методики і виконання цієї моделі, щоб бути точно впевненим, що ви відповідно відтворюєте цю модель і ви будете тоді спокійні за результат і за відтворення даного патологічного процесу. Підсумовуючи, навіщо потрібно зв'язуватися з грантами такого типу? По-перше, це наводить містки, взаємозв'язки між грантодавцем і виконавцем. По-друге, це дає можливість публікації в гарних журналах з гарним індексом цитування. І задля цього дійсно варто цим займатися. Інших плюсів тут не може бути. Проте, як я вже сказав, цих грантів більшість, і саме з грантів такого типу більшість вчених починають свої взаємовідносини з ось цими грантовими виконаннями робіт. В наступних відео я розкажу вам про інші різновиди грантів медико-біологічного профілю.